Перший день, коли я приїхав військову частину, мене зустріли майор або підполковник, і такий: Романе, доброго дня. Давайте я допоможу вам ваші речі винести. А я приїхав десь вночі, я такий думаю, чекайте, я сам. Куди йти? Він каже: ось сюди, слідуйте за мною. Я йду, а там така кімнатка з душем на території військової частини, і я сам. Вранці я зустрівся з цим військовим, каже: дивіться, я не приїхав сюди на день, на три дні чи на тиждень, я не приїхав інспектувати, я не приїхав зробити три селфі, чи контент-план собі на місяць, що я серйозний військовий, я приїхав долучатися до підрозділу, і на рівних правах і обставинах був готовий далі проводити службу і воювати.